Ранніх зернових на Тернопільщині зібрали 1 мільйон 350 тисяч тонн. Це на 90 тисяч тонн або на 7% більше, як торік. Попри несприятливу від минулорічної осені погоду і примарні плани на врожай, ранні зернові на Тернопіллі і цього року видались на славу. Чого не скажеш про південні і східні області України. Середня врожайність зернових на Тернопіллі склала понад 38 центнерів з гектара, а це четвертий результат в Україні. Вище нас тільки Київська область 41, Черкаська 40 і 39 Хмельницька. Всі ми 38,2. Четверте місце в державі по врожайності. Тепер до валу ранніх зернових почав плюсуватись вал зернових пізніх. Гречки Тернопільщина вже намолотила 5 тисяч тонн, урожайність – 11 центнерів з гектара, торік на цей час була 9. Кукурудзу зібрали поки що з 1% площ, та перспективи на її врожай і якість дуже добрі – не менше, як 700 тисяч тонн, кажуть в обласному управлінні агропромрозвитку. І передбачають, що минулорічний історичний рекорд з валу зернових Тернопільщина цьогоріч повторить, а той вийде на новий у 2 мільйони тонн. Минулого року було 1 мільйон 900, я думаю, що цього року буде не менше.